недавно його лише зробила, так що поки що не буду змінювати. А, зробили тільки... Минулого року я зробила. Ну, я поки що не планую їздити, не знаю, поки що не знаю. Ага. Тобто, все рівно поки що окей? Поки що не збираюся. Ну, спеціально змінювати не буду, коли закінчиться закордонний, тоді буду. Поки ще ні. Ага, тобто ви я хоч... маю ще 5 років шенгена, тільки зробила, так що маю час трошки. У мене й немає, і не буде. І не буде. У мене є біометрична. У вас є біометрична. А коли робили? Рік тому. Я хоч... не буду. А що? Тому що в мене є віза, і я не по візу, а по візі. А, ні. Да, бо буду робити просто новий. Буду, звичайно. Після того, як з'явилася інформація про безвізовий режим, одразу з'явилась думка, що потрібно поміняти. Але не поспішила з цим, однак на цьому тижні планую піти все ж і поміняти. Нехай буде, це не завадить ніколи. Ну так, будемо. Для мене це більш альтернативний вид його. Більш зручнішим. Його можна поставити в гаманець і доходиш з ним, не втратиш. Я не планую міняти звичайний паспорт на біометричний, тому що не бачу в цьому сенсу лише відмивання грошей вищих структур або просто, не знаю, немає смисла. А в мене вже біометричний закордонний паспорт, і тільки вони з'явилися, собі такий і зробив. У мене є біометричний, давно я поміняв. Є, чому? Треба було загранпаспорт і зробив вже біометричний. Ні, у нас так, віза відкрита.